Працюємо далі з картою, рухаємо ще трохи північніше. Тепер говоримо про Лиманський напрямок, Білогорівка, Серебрянське лісництво. Тут наші сили оборони дають, що називається, отпор, але згідно звіту Генерального штабу, останніх дві доби росіяни проводять масові штурми виключно на Терни. Попередні дні ми бачили матеріал, як наша армія розбирає там російську броню. Так, я не підтягнув карту, не перейшов на неї. От переходимо. От наші Терни. Попередні дні ми з вами розбирали матеріал, як наша армія там знищує російську броню. Вони на терни справді пруть масово. Їм важлива ось ця от річка Жеребець, яка насправді дуже проходить по, в принципі, лінії фронту. І вони хочуть там перекидати техніку. Ми також дивились про знищену переправу, де скидав наш безпілотник Vampire. Тому наразі в них такої можливості немає, і це насправді дуже чудово. Але я, до речі, повинен наголосити, що вчора весь день окремі ресурси, на жаль, і наші, говорять, що ворог зайшов в Терни. Ця інформація спростувалась, в селі далі працюють наші підрозділи, зокрема, що є з відкритих даних. 95-та окрема штурмова бригада, Азов, наша Національна гвардія України, і 97-й батальйон 60-ї бригади виключно в Тернах. По решті лінії і далі тримають оборону наші війська. Тому не ведіться на цю брехню, якщо говорити м'яко. Поговоримо також ситуацію на Херсонщині. Наш лівий берег, ось цей плацдарм шириною в понад 40 кілометрів, ми дивимося по карті. Його наші Збройні Сили завоювали ще осінню минулого року, отримують його і надалі. Ви знаєте, що техніку тут ворог особливо не застосовує, в них на це є заборона, є табу. І наші військові, до речі, говорять, що окупанти все частіше починають запускати касетні боєприпаси, і ці снаряди відрізняються від попередніх. Але тактики малих піхотних штурмів, вони і далі цієї тактики притримуються, бо масовані перед тим тільки призвели для росіян великі втрати. І, до речі, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гомонюк говорить про те, що ворог намагається розсередити зусилля наших сил і присутність наших підрозділів, щоб дрібними групами атакувати різні ділянки по всій цій лінії. Тому, відповідно, зросла кількість атак, яку передає Генеральний штаб. І це якраз говорить про те, що вони шукають ефективний спосіб, щоб дати результат своєму командуванню, командуванню Російської Федерації. І якраз для наших сил це дає розуміння, що буде подальше насичення бойової роботи і що нам потрібно більше засобів РЕБ, щоб наші підрозділи, які тримають там плацдарм, не вкривалися ворожими дронами. Між штурмами продовжуються також артудари і удари безпілотниками. Але вона каже, Наталія Гумнік, що результат у нас хороший, близько 50 БПЛА росіян не досягають своєї мети. Але, друзі, ну а виходить, що 50% такі кудись та й долітають. Великий відсоток з них падає мимо, але РЕП насправді дуже важливий. Ми, до речі, буквально півтора тижні тому говорили з Сергієм Флешем, який на цьому спеціалізується. Ви можете це інтерв'ю знайти в нас на каналі, тому що РЕБу завжди приділяють максимально мало уваги, взагалі за останніх 10 років, але воно насправді не тільки глушить, але й попереджає, що ти можеш бути уражений, атакований. Ми з ним говорили про маленьку таку штуку, яка менша, ніж портативна колонка, і вона по частотах фіксує, що над тобою може кружляти дрон. В деяких версіях вона навіть вирізняє, що це за безпілотник. Відповідно, РЕП надзвичайно важливий. Є ще одне вороже відео, максимально свіже. Це росіяни, які на півдні нашому теж намагаються укріплюватись, тому що не тільки ми будуємо оборону. Наша українська розвідка помітила з безпілотника там бурхливу діяльність, яку розгорнули наші вороги. Навезли вони деревини для укріплення своїх траншей.
До речі, деревина на позиціях це важлива річ. І, власне, вони почали будівництво позиції, і тут на допомогу прилітає наш Хаймерс, і навіть відмотає назад. Ось цей приліт. Як завжди, влучно. В результаті в окупантів 14 двохсотих, семеро поранено. І там в кінці прикольний момент, коли, я так розумію, це їхній командир приїжджає перевіряти позиції, чи вони збудовані, чи ні, а тут же всіх пакують. Ну, власне, це не перший випадок. Часто по лінії фронту такі от недолугі потрапляють в полон, і де оці, яких я зараз покажу, попались незрозуміло, але картини це насправді не міняє. Троє російських військовослужбовців здалися в полон, всі затримані. Це бійці 10-го танкового полку, там стрілець і двоє рядових. І, до речі, якщо 10-й полк, це може бути навіть Авдіївський напрямок. Тим не менше, вони зізналися, що приїхали на війну, аби заробити грошей, тому підписали контракт. Хоча деяким спочатку обіцяли, як завжди, проходження служби на території Російської Федерації. Ну, насправді класична історія. Корми, правильно свої команди на служительство. Пішов в ряди ворожих сил Росії, щоб устроїтися в часть для прохождення воєнної служби на території Російської Федерації. Мобілізували непосередньо з вулиці город Городець Нижегородської області, не по моїй волі. Увезли в воєнкомат, заставили підписати контракт і служити в бойовій часті, чого я не хотів. Хотел служить в подразделении РХБЗ, оказалось, что РХБЗ таковой только на бумажке. За пару дней мне сделали документы и обманули. Отправили на полигон. Для обучения и подготовки ко фронту, где толком ничему не обучили. Выдали какие-то детские бронежилеты и отправили на фронт, не сказав куда точно. Ну, насправді там можна слухати далі, нічого нового ви не дізнаєтесь. Вони всі говорять про те, що заставили, думав, буду служити в Росії. Для них потрібно бути максимально лояльним і безвинним. Я пам'ятаю ще історії під час АТО. Я таких, як оці, декілька бачив. Вони здавались нашим органам. І тут один з сяперів каже: я не воював, я був просто шеф-кухар на позиціях. А вони, до речі, тоді добровільно здавались через роки два, насправді, після 14-го року. Причому їхали з Росії і здавались, типу, якби на амністію. Ну, хотіли жити в Україні. Це був 16-й рік. Відповідно, вони максимально все зачищали. Але, по-перше, в органів є свої дані, по-друге, в журналістів теж є, що називається, скрини не горять. І тут після допиту вже виходить і говорить мені колишній а-ля ополченець за підтримки Росії, і каже: я просто готовил, я навіть оружие в руках не держав, я не стріляв. І я дивлюсь скрини з соцмережі ВКонтакті. Стоїть на позиціях, навіть не то, що з автоматом, а з покемоном, і позує і так, і безпечно, і на пусковий гачок. І тут я такий на білом коні, хахлам трінгець і так далі. Загалом це було досить смішно, але одночас сумно. Цей повар сів на років 10. Тому тема ця заїжджена, всі прекрасно про все знають. По кому з росіян знайдуть вбивство цивільних, то вони вже не обмінний фонд, а сядуть на довічне. І якраз про те, що говорили спочатку, про нашу ППО. Німеччина негайно ініціює пошук не лише в союзників, а взагалі в світі систем протиповітряної оборони Patriot для України. Про це заявив наш голова МЗС Дмитро Кулеба, але тут насправді вибір не такий великий. Patriot не поширена ППО, ну, тобто вона крута, але мало в кого є. Якщо говорити про оператори Patriot, але не союзники, я чомусь одразу, до речі, подумав про
Саудівська Аравія, країни Сходу, але вони навряд погодяться. Там же і Катар, є ці системи в Тайваню. Ви прекрасно знаєте ситуацію Тайваня з Китаєм. У Сінтері, до речі, недавно супутники виявили в Китаї тренувальну базу, яка рівно така ж, як урядовий квартал в Тайвані. Вони точно цього не віддадуть. Ще є Японія і Греція. Японці не знаю, але греки нам навіть відмовились надавати танки «Леопард». Тоді що можна говорити про ППО «Петріот»? От, всі журналісти його круто знімають, але нам цих комплексів не вистачають. А решта операторів виходить, що це якраз наші союзники, в яких достатньо батарей, щоб закрити наше небо, але чомусь в цьому полягає проблема. Тому, друзі, так собі. Можливо, є інші країни-оператори цього комплексу, про яких ми не знаємо, тому що чимало озброєння шукали в третіх країнах і знаходили, яке передавалось там тишком-нишком, але коли цього не дають в достатній кількості там наші союзники, то надіятись на треті країни, ну так собі, це ж не артилерійські снаряди, не можна там потрохи по всьому світу. Тому надіюсь, але без надій, скажімо так.